Євген, так, зараз почався запис. Хочу познайомити спочатку без учасників, які будуть слухати, бачити це відео. Скажи, будь ласка, з якою цілею ти прийшов у клуб і чому саме прийшов до нас? Хотів скинути живіт, набрати м'язову більше частину. Зрозумів. А скажи, будь ласка, як натрапив на нас, яким чином? На наш клуб? Побачив в інтернеті, в інстаграмі твою сторінку, зайшов, дивився, потім зайшов на сайт, там вже знайомився з інформацією, зідзвонився і взяв програму. Зрозумів. Скажи, будь ласка, за період перебування в клубі, які зміни ти отримав, тобто фізичні? Можливо, це може бути не позитивні, може бути позитивні. Те, що ти відчуваєш, те, що ти помічаєш собі, те, що інші помічають. Ну, після зими я трохи був набрав живіт. За 2 місяці я його вже майже скинув. І проявляється рельєф м'язів. Проявляються плечі, які раніше не було ось замітно. До того ходив, займався в зал. Не було особливих результатів, за програмою набагато краще займатися і ефективніше. Зрозуміло. А скажи, будь ласка, чи програми якісь мають кардинальну важкість? Багато людей вони бояться вступати в клуб, бо думають, що там буде щось дуже сильно відрізнятись, і можливо навіть будуть якісь хімічні препарати, що будуть пришвидшувати схуднення або ріст. А чи є таке в нашому клубі? Нічого складного, мені набагато легше займатися за програмою, тому що без програми приходив в спортзал, що хотів робив, що хотів не робив, пару вправ зробив, міг піти додому, і результату ніякого. А за програмою є результат, за програмою легше набагато займатися, ти знаєш, що ти маєш зробити, а не що ти хочеш, що не хочеш перебирати. І набагато краще щодо препаратів, то ніхто нікого не заставляє приймати, складають раціон харчування, який мені ідеально підходить, бо теж вже надоїдало перебирати, то хочу, я не знаю, що хочу. Так і є складений раціон, пішов, купив продукти, які тобі треба, собі приготував то, що тобі треба, і все, і ти знаєш, що ти не голодний. Тобі всього вистачає, хватає на життя і на енергію, повної енергії і сил. Щодо препаратів, п'ю протеїн і ПЦА. Ну, це просто як харчові добавки, можна сказати, що ніякої хімії такої особливої. Зрозумів. Дякую за відповідь. Євгене, скажи, будь ласка, ще який у тебе вік? 27 років. Багато людей просто вже після 22, які, наприклад, набрали животик, вони дуже сильно бояться займатися спортом і не вірять в те, що можна пробудувати рельєф, навіть прикрасити, додати об'ємів м'яза, та після 22-23 років. Ну, так нам вбили шаблон і фітнес-блогери, які десь будують свою форму ненатуральну. Тому я спитав для всіх, для того, щоб люди бачили, що в будь-якому віці можна трансформовуватися і бачити ріст об'ємів. Просто потрібно підійти. За рахунок супроводу, не нагадаю, там було близько 3 програм, да? І харчування, і дієтологічне тренування у нашому клубі. Третє якраз зараз буде. Третє стартує вже на повну сушку. Так. Зрозумів. Питання зразу таке, багато людей бояться йти, бо вони думають, що це буде фінансово просто колосально більше витрат на наборі чи на сушці, тобто коли людина має якусь ціль, да, зробити своїм тілом форму. Вони бояться, бо фінансово можуть не витягнути раціон. Скажи, будь ласка, чи справді це так, чи це ілюзія, яка ходить за межами інтернету? Фінансово, скажімо так, я веду облік своїх витрат. Мені є такий спеціальний додаток, і кожен місяць я записую витрати. І за той період, коли я почав займатися за програмою, в мене на продукцію
навіть воно все опинялося, тому виходили чи з роми, чи ще щось, чи не з'їдалося, відлазили і так і далі. Так що, ну, за програмою це навіть дешевше виходить. Зрозуміло, я тобі дуже дякую, насправді це так, багато людей просто ще витрачають на швидкі вуглеводи, як правило, вони набагато дорожчі і не потрібні. З програмою ж такого немає людей. Дякую тобі за відповіді. Скажи, будь ласка, ще от, два питання останні. Кому б ти не рекомендував вхід в клуб сексуальних тіл взагалі? От, на твою думку, кому не варто йти? Ну, не знаю, хто нічого не хоче в житті, не хоче покращення якихось. Тому все одно, хто, ну, не знаю, що кому, а так, то всім раджу. Це якраз наступне запитання. Кому ти міг рекомендувати вхід в наш клуб і саме чому? Які от основні такі питання? Всім, хто хоче змінюватися, хто хоче гарно виглядати, хто хоче знати, що він правильно харчується, правильно харчуватись. Ще навіть не знаю. Зекономити гроші, можна сказати, навіть так, на продуктах. На тих фастфудах, і навіть частково зекономити час, як ти кажеш, ти до того тренувався, не бачив сильних прогресів. Так. За короткий буквальний період. Я ходив кожен день в спортзал, прогресу взагалі не було. Приходив, робив 2-3 вправи, які там мені подобались просто, які мені було зручно виконувати. І я йшов додому без результату, можна сказати. А там приходжу про дзеркало, дивлюсь зараз набагато краще виглядаю. Буквально за пару місяців. Скільки, якщо так взяти? Ну, буквально два місяці, 2.5. Колосальної праці і результат на лице, все почуємо натурально. Саме тому ми з тобою записали це відео, твоя трансформація, вона також і мені дуже приємна, і нашому дієтологу, також нашому іншому тренеру. Оскільки ми спостерігаємо за людьми, не всі витримують. Тому ще раз тобі дуже дякую за те, що ти знав, за те, що ти розвиваєшся. Дякую вам просто. Будь ласка, дякую. Будь ласка. Все, на это.